Спецпредставник Держдепартаменту США з питань України Курт Волкер сьогодні з візитом у Києві. Про це заявив міністр МЗС Павло Клімкін. Поїздка дипломата позапланова. Ймовірно, Волкер зустрінеться з Петром Порошенком. Але офіційно жодна сторона не повідомила про деталі візиту американського гостя. Востаннє Волкер приїздив до України в липні. Тоді він особисто відвідав зону АТО.